бюджету Смілянської громади планують закупити генератори для того, щоб забезпечити безперебійну роботу котелень теплопостачання та об'єктів подачі води. Це буде відбуватися відповідно до програми функціонування системи цивільного захисту міста. Заходи додали пункт 4.4 – придбання резервних джерел живлення генераторів для забезпечення безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури міста. У нас не було цього пункту і ми не могли підстрахувати наші об'єкти водопостачання, теплозабезпечення, вдруг, якщо їм щось треба під надзвичайну ситуацію, то придбати це майно для них. Юрій Михайлович, а ремонт бомбосховищ тут є у нас? Ну, є. Ми вносили на минулий раз зміни по цьому пункту. Ну, тобто, гроші, що зараз ми виділяємо із бюджету, ми зможемо профінансувати? Все, тут є у нас п'ятий пункт. Відновлення захисних властивостей захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення, найпростіших укриттів шляхом проведення поточного або капітального ремонту приміщень, систем вентиляції, водопровідно-каналізаційних мереж, електричних мереж тощо. Витрати на виготовлення проектно-кошторисної документації та іншої необхідної документації. Тож на відновлення захисних споруд та для закупівлі генераторного обладнання будуть перекинуті кошти із резервного фонду міського бюджету на виконання програми щодо надзвичайних ситуацій. Головне таке, що ми зменшуємо резервний фонд і спрямовуємо його на програму по надзвичайних ситуаціях. Уже було сказано, що на ремонти, на придбання генераторів. І в результаті цього в нас там зменшується резервний фонд до 1 775 18 гривень. Тобто ми зараз закладаємо ремонт бомбосховищ, ми закладаємо і придбання генератора. Там в них є ще залишки по 3110, додаємо. І на паливо для генератора. У зв'язку з тим, що будуть вносити зміни у програму підтримки ОСББ, відповідно яких стане можливим співфінансування закупівлі генераторів на багатоповерхові будинки, депутати поцікавилися, яким чином можна підтримати мешканців приватного сектору у разі тривалого відключення світла. Тому що всім все забезпечили, ця Гречківка, Яблунівка. Якщо там буде колапс, де люди так зарядять і телефони, де люди, щоб зробити? Тож депутати домовились ще пропрацювати питання, як забезпечити приватний сектор Сміли елементами живлення у разі тривалого відключення світла.